Юлія Скрипаль, дочка екс-полковника ГРУ Росії, опритомніла. Про це повідомили британські медики. Жінка може розмовляти, самостійно їсти, пити і швидко йде на поправку. Більше жодних деталей про її стан не розкривають, але наголошують, що він уже не критичний. А от життя її батька досі в небезпеці. Нагадаю, Сергія Скрипаля та його доньку знайшли напівпритомними у Солсбері 3 тижні тому. Експертиза показала, що обох отруїли нервово-паралітичною речовиною «Новачок» російського виробництва.